відбивається вогнегасниками. У Білій церкві, що на Київщині, московські попи окупували храм і не пускають містян усередину. Поблизу Білоцерківського Спасо-Преображенського собору зібралися понад 40 місцевих жителів, священнослужитель ПЦУ і правоохоронці. Представник московської церкви зачинився всередині храму і вогнегасником відганяв людей від ходу. Проте містяни врешті вдалося зайти до собору. Невдовзі там правили службу за багато років знову українською. Щойно ми зайшли в собор 9.00, Білоцерківський, Спасо-Преображенський. Гляньте, все пусто, всі ікони позабирали. Слава Богу, іконостас залишили, ікони всі з кивотів позабирали. Оцей священник бив ломакою з вікон, коли ми хотіли зайти, двері закривав. Вогнегасником пускав порошок людям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Піп, який міг допомагати росіянам під час окупації Київщини, зачинився від знімальної групи 5 каналу, а голосування про перехід храму Московського патріархату до ПЦУ у Бородянці відбулося із скандалом і залученням поліції. Про все це більше розповість Віталій Залевський. У підвальному приміщенні цього храму знайшли російську катівню. СБУ відкрила кримінальне провадження. Перевіряє інформацію щодо настоятеля святині Віктора Талька, який міг допомагати ворогам під час окупації Київщини. Попередньо відомо про 3 волонтерів, яких утримували рашисти. За попередньою версією слідства, ПІП запропонував окупантам використовувати підвальне приміщення церкви для ув'язнення учасників руху опору. Ми приїхали до храму, щоб поговорити зі священнослужителем УПЦ МП Віктором Тальком. Тільки-но він бачить знімальну групу 5 каналу, одразу зачиняється у приміщенні. Чому ви не хочете з нами спілкуватися? Ми пару запитань вам хочемо поставити. СБУ повідомляє, Талько також міг допомогти окупантам примусово вивезти до Білорусі майже 100 жителів Київщини під час тимчасової окупації навесні 22-го року. Виправдовувати настоятеля взялася ця жінка, яка була на території церкви. Вони виїжджали, але вони все по своєму дозвілу, всі люди, які приїжджали, вони всі вернулися. Я ж не дарма сказав примусово, розумієте? Примусово не було, що це ви таке придумали? Це Служба безпеки України. А що ви думаєте, що всі правду кажуть? Жителі Бородянки добре пам'ятають, як священнослужитель нав'язував руський мір у храмі архистратига Михаїла. Бачачи зруйновану Бородянку, також розумію, що це і його рук справа, нашого односельця, отця Віктора Талька, який керував цією церквою. В своїх проповідях, в своїх молитвах він налаштовував проти Православної церкви України, проти нашої влади, проти нашого війська. У центрі Бородянки місцеві зібралися, щоб проголосувати за перехід святині до ПЦУ. Хто проти? Хто утримався? Не минулося без скандалів. На збори громади прийшла жінка, яка почала кричати, що це все незаконно. Після кількох словесних перепалок втрутилися співробітники поліції. Жителі розповіли, що це юристка УПЦ МП. Говорити з нами вона не захотіла. Пару слів. Та чому ж ви так? Ви ж прийшли сюди на голосування. Там слова не давали, до побачення. Так ви ж можете зараз виразити свою думку. До побачення. Це не завадило жителям Бородянки довести справу до кінця. 220 голосів віддали за перехід храму до Православної церкви України. 22 роки, коли я приїхав в Бородянку, і коли мене називали Бандерою і Раскольником. А сьогодні ви всі Бандери. Я не розумію, з якого дива досі ми це терпимо. І нарешті наша громада знайшла в собі сили висловити протест проти цього. І нарешті встановити справедливість. Геть з нашої України того руського попа. І щоб у нас було все хорошо. І покажем, що ми Віталій Залевський, Олексій Іванченков, 5 канал.
Повітряна тривога оголошена в низці областей, зокрема на півночі, на сході, а також частково у центрі України. Причини дві. Перша – це загроза застосування балістичного озброєння, а також йде мова про те, що зафіксовано зліт Ту-22М літаків з аеропорту Шайковка, це Калузька область. Загроза пусків крилатих ракет з цих літаків, повітряні сили офіційно це підтверджують і повідомляють, тому, будь ласка, не ігноруйте цю повітряну тривогу, закликають, знову ж таки, наші оборонці нашого неба. Далі Тер-5 продовжить проєкт «Машина часом». Обов'язково в цій годині ще повернемося з марафоном «Незламна країна». Рік 2014-й. Кремль починає неоголошену війну проти України на Донбасі. У серпні через російсько-український кордон переходять частини регулярної армії РФ. День Незалежності 2014 Україна зустрічає у стані вже неприхованої війни з сусідом. Виховані на міфі про братні народи українці шоковані. У підручниках з історії їм не розповідали про те, що росіяни далеко не вперше йдуть на Україну з мечем. Фактично, від початку існування Київської державності вона була загрожена зі Сходу. Історії воєн з північно-східним сусідом уже майже 1000 років. Багатосотлітні претензії Москви на Україну ґрунтуються на хибному трактуванні історії. За кремлівською версією, Київська Русь – це колиска трьох братніх народів. А після монгольського нашестя, мовляв, саме Москва стала спадкоємцем Київської державності. Мало того, що з точки зору 21 століття така постановка питання – анахронізм. Це ще й міф, який нічого спільного з дійсністю не має. У 12 столітті, коли Київ ще був столицею Великої держави Русь, заселеної переважно слов'янами, на північному сході мешкали бездержавні угрофінські народи. Є в тому числі, перепрошую, генетичні дослідження. Більшість населення, навіть європейської частини Росії, це все одно нащадки угрофінських племен з певними домішками слов'ян. Ходили люди цим континентом туди-сюди і залишали свою, скажімо, дипломатичну кров. У середині 19 століття російський археолог граф Уваров видав працю під назвою «Миряни та їх побут». Своїми дослідженнями та виданою працею він повністю зруйнував міф про слов'янське походження російської нації. Під час експедиції серцевиною Московської держави Уваров розкопував давні поховання. Всього було досліджено майже 8 тисяч курганів так званої Ростовсько-Суздальської землі. Час поховання від 7 до 16 століття. Жодних залишків слов'янських поселень. Лише фінські племена. Спочатку ядром цієї території було плем'я Меря. Це фіно-угорське плем'я Меря, і це Володимиро-Суздальське князівство, воно акуратно вписувалось в територію, племінну територію цієї Мері. Пізніше воно асимілювалося, взяло мову слов'янську, ну там її дещо модифікувало, як ми бачимо по цих сучасних російських акаючих діалектах. Лише у середині 12 століття Русь, а точніше окремі безземельні князі, спробували колонізувати північно-східні ліси та болота Мері, Муроми, Мещер та Мордви. Саме у цей час у тих краях оселився Юрій з прізвиськом Долгорукий. Утім, до Київської держави поселення цього вигнанця жодного стосунку не мали.